Понад 400 мільйонів гривень. Таку суму ладна викласти з гаманця Дніпровська міськрада. Усе заради енергоефективності будинків. Куди саме підуть гроші та коли можна побачити результат, дізнавалися наші журналісти. 400 з гаком мільйонів гривень. Такі кошти виділила міськрада Дніпра на грандіозні плани. Покращити енергоефективність багатоповерхівок, які в комунальній власності. Перша у списку – покрівля будинку на вулиці Богдана Хмельницького, 18. Її не ремонтували кілька десятків років. Зараз інша справа. Була заміна шифера на сучасну металочерепицю, також утеплення кровлі, також були зроблені сучасні смотрові вікна. Зроблена монозахисна, водосточна система. У планах до кінця 2021 року відремонтувати 125 покрівель на загальну суму 225 мільйонів гривень, говорить у міськраді. З них на сьогодні вже готові 90. Спочатку ми об'являємо тендер на виконання проєкту, і в наступний рік ми вже приступаємо к ремонту кровлі. Також у нас в цьому році йдуть капітальні ремонти ліфтового господарства. Ми капітально замінюємо 38 підйомників, на цьому ми плануємо потратить 44 мільйони гривень. На даний момент вже 10 ліфтів зроблено. 86 мільйонів гривень виклали на реновацію та утеплення фасадів будівель. Майже 200 багатоповерхівок уже отримали нові електро- та сантехнічні системи. Серед них і будинок на проспекті Поля 44Б. Там довгі роки проривало труби та затоплювало підвали. А тепер були виконані роботи по заміні трубопроводів центрального отоплення в підвальному приміщенні даного дому. Також замінена вся запорна арматура в рамки управління. Як ми бачимо, це задвіжки, за стінкою ще задвіжки. І від елеваторного вузла повністю замінені всі трубопроводи по підвальному приміщенню. Оновлюють і під'їзди. Вже пофарбували та побілили стіни. Зробили відкоси вікон у трьох під'їздах будинку, що на проспекті Поля 10-12. Найбільший обсяг коштів в цьому році було виділено на утеплення фасадів по проспекту Слобожанському 65 і 67, вздовж яких були виконані роботи з благоустрою елементів, з капітального ремонту елементів благоустрою та улаштування зон відпочинку. А також планується ще виконання робіт по проспекту Героїв 1. І ще планується направити 21 мільйон гривень на проведення інших будівельно-ремонтних робіт. Усі заплановані роботи на 400 мільйонів гривень обіцяють виконати до кінця року. Дар'я Пшенична, Олександр Женгоров, Open News, телеканал відкритий.